що Анжела отримала цю роль через ліжко. Германівна, та вам не через ліжко, тільки роль дерева і град. Таня, Танечка, я кохаю вас. Ніхто нікуди не йде. Шутки рішили шути? Беріть собі їх. Ви всі помрете разом із зі мною. Очманіте. То це що? Кожного з нас є якісь здібності. Блін, що за фігня? Ще щось придумаємо. Слухай, ми тільки одружилися. З мене на сьогодні екстриму досить. Ходім краще рахувати гроші. Я знаю, давай роздягнемося до гола прямо на вулиці. А не гони, холодно. А, чи давай подаруємо щось першому ліпшому, перехожемо на вдачу. Якщо це буде чоловік, то твою краватку, а якщо жінка, то мою фату. У нас сьогодні перша шлюбна ніч. Ти мені нічого не хочеш подарувати? Точно, я зробила фотку в інстаграм. А типу, хай ламать голову, хто це з нами. О, чекайте. А що ви робите? Зовсім подуріли? Ви що, метелики в голові мозок виїли? Забери свою фату і не псуй мені зачіску. Боже, яка ви гарна. Я відчуваю метелики у себе в животі. Тепер я знаю, що таке справжнє кохання. Хочеться обміняти весь світ та кричати. Один цит! Ти в минулому, і я тебе кидаю. Що? Що? Ну, вибач, я зрозуміла, що наш шлюб був помилкою. І взагалі ти забрав на кращі роки мого життя. Які роки? Ще дня не пройшло. А, ти зрозумієш, моє коло Юпітера ніколи не буде в зоні твого Сатурна. Пустіть мене. Ні за що. Я нарешті зрозуміла, що кохаю жінок. До речі, я Сніжана Фарба, співачка і поетеса. Чули? Мій піарник завжди мені казав, що треба пустити чутки про мою нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Але зараз все буде по-справжньому. Я сподіваюся, ви сексуальна меншість чи сексуальна більшість? Дівчино, не морочте мені голову. Вже 15 років я сексуальна самотність. Ей! Валера, ну ти телега! Палка-палка, а бароньонка, реально, як в Донателло. Селфі-палка, крутий девайс. От мені 5 років тому подарували, а позавчора вперше скористувався. Ти що, село? Що, позавчора перший раз селфі зробив, чув? Та ні, труси з-під дивана діставав. Так, віддай сюди. Це для чемпіонату селфі. Вже оголошено відбірковий тур. Прикольно. Що треба робити? Треба розмістити по 300 фоток в трьох номінаціях. Белфі, качені губи та дзеркало. Які губи? Ти що, не знаєш, що таке качені губи? Ну, це типу ти губами втягуєш макаронину. Угу. Та ну! Приходьте краще до мене на треню. Получите пару плюх з параного. І замість губ у вас будуть такі вареники, що качки відпочивають ваші взагалі. А без палки що, ніяк? Можна рукою робити селфі. Ні-ні. Оксанці палка потрібна, щоб робити селфі лівою рукою, ніби вона його робить правою. А що таке белфі? Чувак, тебе що, на Вікіпедії забанили за те, що ти їм гроші не пожертвував? На, дивись, зараз я тобі покажу. Ух, ти ж, на! Ух, ти ж, боже мій. Да? І от тільки питання в тому, що як в такий маленький кадр влізе така здоровенна дупа, як у Оксани. Ей. А що? Тут мінімум планшет треба. Ха-ха-ха, як смішно. Людина, яка селфі в палку чухає спину та дістає труси з-під дивану, знає слово планшет? О, дивіться, Сніжана Фарба в своєму інстаграмі виставила фото з нашою мадам. І вона чомусь у фаті. Мадам? Що? Ха-ха-ха!
перетилася на мене, немов стріла пристрасті, прихнула моє серце у ту саму мить. Я кохаю вас. Що це зі мною? Йопта, це плаття від Версаче. А де Антін? Антін! Антін! Слухаю. Алло, ба, ти де? Чому ти в інстаграмі Сніжани Фарби? Та тут і без інстаграмів ця Сніжана божевільна. Ледве здихалась її. Але я зрозуміла, в чому моя здібність. Я можу змінювати сексуальну орієнтацію людини. На цьому можна зробити класний бізнес. Стривай, а ти впевнена, що в тебе саме така здібність? Ця дурепа начепила на мене фату і відразу закохалася. Треба спробувати ще на комусь. Чекайте фото. Що там? Фото вийшло. Так, я замовляю для нас дві піци. Одну для нас всіх, а одну для всієї Оксанки. Ой, я дивлюсь, ти сьогодні в ударі. На розсмішив коміка, гривень 3 з тебе виграв. Не відволікайте, бачите, не виходить. Оксана, давай я тобі допоможу. Давай. Навіщо ти це робиш? Валера, ну ти деган. Ти деган, Валера. Оксанка, якщо ти дійсно хочеш виграти в цьому конкурсі, треба сфоткати ідеальні сідниці. Пропонуєш одягнути тугіші штани? Ні, я пропоную сфоткати Катюхіні сідниці. А я дивлюсь, ти ідеально вивчив мої сідниці. Візуально так, але я кінестетик. Треба помацати. Ходімо в кіно. Окей, обов'язково. Тільки я куплю квитки в іншому кінотеатрі. Знову вони нас здрючили, коли вже наша черга їх натягувати. О, хлопці, я перепрошую, ви геї, так? Що? Я випадково підслухала вашу розмову, не треба соромитись. Якщо хочете, я просто зараз дуже легко зміню вашу орієнтацію. Вважайте, що я фея. Що? Хлопці, якщо вам подобається бути геями, будьте ними. Я нічого не маю проти. Бабуля, тобі хана. Ну, Валера, нагнись. Ну, ще раз. Нагнись. Опа. Все зробив. Держи. Тепер влізе твоя белфі. Катюх, а може... Ні-ні-ні, навіть не думай. А чого? Вони такі в тебе кругленькі. Ну, сфоткай бодіни. Та ну. О, бабуся фото надіслала. Динамічно. Блін, не бабуля, а спринтер. Ага. Якби наші так бігали, то вже давно б ліги у чемпіонів взяли. Я тобі казав, зніми цей гандон з голови, чи з нього воно подумало, що ми гей. А може це я із-за твого причухана? Опачай, так і вип'ю з тебе монатіка. Бабусю, справа не в фаті, а в тобі. Згадай, що ти робила чи відчувала. Поки ми все не з'ясуємо, жодних експериментів, добре? Все, па-па. Ну? З бабусею все добре, пообіцяла сидіти вдома, а зараз пішла по хліб. Ага. Блін, Валера криворуко зламав мою палку. Краще б він її не чіпав. Ні, ну ти що, не знаєш Валера? На нього не можна ображатись, його треба сприймати таким, який він є. Дівчатка, сприйняти хлопця таким, яким він є, може тільки воєнком. Піцу привезли. Я тут, кстати, таку тему намутив. Можна зайти в піцерію, зробити заказ доставки і на шару поїхати з кур'єром домой. Ну то ж по путі. Ага. Фу! Тримайте свого пса, бо вдягніть на нього намордник. Та не бійтесь, Арнольд милий, він мене розуміє і ніколи не критикує. Я не люблю собак. Собаки – це так, проза, а ось коти – це поезія. Коти – поезія? Та замовкни! Я не вам, а вашому собацюрі.
От ви коли-небудь бачили, щоб коти гавкали на перехожих? Або човгали дупою по килиму? Ніколи, тому що коти розумніші. Та закрий вже свою пельку! Дурна істота розізлила мене! Чого Арнольда дивні перепади настрою? А можливо, він дівчинка? А цікаво, у собак бувають критичні дні? Хто там? Це я, ваш сусід, Йосип Якович. Проходьте. Розумієте, дивна річ. Ви так сподобались Арнольду, я б навіть сказав, що він вас закохався. Фу, фу на вашу псину. Дивна річ. Ха, так ривався, а зараз вже байдужий. Може, дійсно перепади настрою. Хоча Арнольд, ну, дуже розумний собака. Він уміє множити, ділити, а можливо додавати. Дуже розумна собака. Та це просто слинява істота, яка гавкає на все, що рухається. Ну чого ви так на нас сердитесь? Та до чого тут ви? Щойно пішла, заплатила за квартиру, судила в магазин. Ціни такі, що сам Білл Гейтс би попросив субсидію. Ну так ідіть у дупу. Що? У ДУПУ. Абревіатура. Допомога уряду пенсіонерам України. Можливо, вони компенсують? Ха. Ну от нехай ваш уряд сам в ДУПУ іде. Ну, не знаю, ми з Арнольдиком були. Там нормально. Дуже результативно. Може, я затовста для цього чемпіонату селфі? Чого може? Вірняк? Я зараз ту палку для селфі на тобі доламаю. Та я пожартував. Угу. Я у Фейсбуці читав. Товстан – це коли береш обруч, щоб покрутити його на талії. А він тобі якраз. Хулахуб. Що хулахуб? Ну, обруч – хулахуб. Щойно закінчилась прес-конференція Петра Добровського, який висуватиме свою кандидатуру на виборах. Петро Степановичу, чому саме під час кризи ви вирішили балотуватися? Тому що криза – це той час, коли сильний сильнішає. Ага. А бідний бідніше. Ти краще про пенсію його запитай. А на кого з супергероїв ви б хотіли бути схожим? Блін, ти можеш щось нормальне його запитати? Ну тупий, як всі сучасні журналісти, зла на тебе не вистачає. Здається, я закохався. Це що, провокація? Я не маю стосунків з чоловіками. Та плювати мені на тебе, жлоб. І забери собі бабло за це інтерв'ю. Не знаю, в кого я закохався, але раптом хочеться обвиняти весь світ і кричати. Точно, як та наречена. А ну вимкни камеру. Так, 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 що мені Андрій говорив про мою здібність? Так, згадати, що я відчувала. Злість я відчувала. О, невже це діє навіть на відстані? Ого, це не ївся. Це бабуся. Дай. Алло, ба, це Андрій. Ти збираєшся їхати до нас в гараж? Я не можу, у мене плани. До речі, є новини. Почну з поганої. Я тепер не можу вийти заміж. Бо коли мені роблять таку пропозицію, закоханість зникає. Закоханість? Так. Моя здібність закохувати в себе, коли я серджусь. Круто. Буду відпрацьовувати. Треба навчитися робити так, щоб коли мені роблять пропозицію одружитися, я встигла сказати, я згодна. Усе, пішла перевіряти на кастингу. Де? Ну, на кастингу рекламного ролика.
З дівністю гаманець не покладеш. А я, прикинь, на минулому показі зашпорталась в броні, впала з подіуму та зламала передній зуб. Але бачите, зараз ще все ок. І скільки грошей віддала за зуб? Півтора айфона. Перепрошую, тут живе черга? Бабусь, ви щось переплутали. Тут не поліклініка. Ліліана Борискіна. Так, я. Приходьте. Мені необхідно потрапити на кастинг. Ми не беремо з вулиці. А я не з вулиці, я з дому прийшла. Пані, у нас кастинг на рекламу презервативів, і ви нам не підходите. У вас трохи вік не той. Вік не вага, завжди можна приховати. Повірте, у мене закохаються усі глядачі. Покличте кастинг-директора. Я кастинг-директор. Шкода, мені якось звичніше закохувати в себе чоловіків. Але нічого, було і таке. Зараз ви зрозумієте, чому саме мене потрібно затвердити на головну роль. Так, перше, мені треба розізлитись. У вас є субсидія? Ні, не те. В Ощадбанку ви завжди лізете без черги? Ну, не те. Пойдем. Вибачте, мені треба працювати. Не спрацювало. Ну що, що я роблю не так? Ей! А чого ви регочете, шмаркачі? Не зліть мене! У вас немає пощани до елегантного віку! Хай мене оприщить, якщо ви не українська Дафні Селф, красуня! В 20 років я дійсно була дуже красивою. А зараз мені тричі по 20, отже я тричі красивіша. Який шар, яка витонченість. Стоп! На. Ти вибачай, що я зламав твою селфі-палку, я тобі крутіше зробив. О. Селфі-ложка. Тепер можеш і селфі робити, і борщ сьорбати. Валер, ти такий милий. Так. Добре. Що ж це відбувається? Віщі, Вітя! Не йдіть за мною! Буде добре, але тьотя! Ти що, з оченятами проблеми? Куди ти прет, як танк по полю? Сам ти, тьотя, грубіян! Коли? Бабуся. Алло. Андрійку, мене оточив натовп закоханих. Що робити? Пропозиція одружитися не працює. Я пробувала. Навіть коли мене байкер лизнув руку, не спрацювало. Що? Фу. Навіщо? Куди? Та в руку лизнув, я попросила. Бо коли мене лизнув закоханий сусідський пес, вона зникла. Бабусю, то ж пес. З людьми інакше. Згадай останню фразу, що сказала Сніжана перед тим, як розлюбити. Я вас кохаю. Ха, це воно! Так. Хто мені зізнається у коханні? Я. Ні, стоп, по черзі. Давай ти. Я вас кохаю. А чого ж це я вас кохаю? Блін, мене жінка вб'є. Так. Один є. Другий. Та ну! 5-0, як ти це робиш? Ну як там твій конкурс? Зробила 300 фоток своєї дупи? А якщо скласти все разом, буде схоже на 300 спартанців? Схоже. Тільки твою фотку треба додати, щоб у спартанців був цар Леонід.
А якщо чесно, та ну їх, я задовбалася. Мені навіть стало шкода тих дівчат, які кожен день цим займаються. Це реально жорстко. В мене навіть губи болять від перенапруги. Працювати ротом завжди важко. А ти звідки знаєш? Я вас кохаю. Шайзе, я ж кастинг промахав. А ти поки помовч. Де твій байк? Там. Відвезеш мене додому. Добре. Усім привіт. Знайомтесь, це Кіт. Привіт. Бабусю, ви що тепер, пара? Та ні, я залишила його для себе на тиждень. Я його не люблю, але мені так подобається спостерігати, як любить мене він. Так, я тебе кохаю. Нам кайфово вдвох. В коханні, як на мотоциклі. Третій або зайвий, або десь у колясці. Може, ви ще й одружитесь? Ну, ясень пень, це золоте правило байкерів. Згубив даму з сідла, маєш на ній одружитися. Ти падала з байку? Це як перший секс, я навіть злякатися не встигла. Що? У вас навіть секс був? Ну, сідло байка зближує швидше, ніж секс. Мадам, вам подобаються байки? Ну, тільки на байку я зрозуміла, чому собаки люблять висовувати голови з вікон автомобілів. Але що подумають люди? Мені байдуже, Оксаночко, що про мене подумають люди. Нехай тепер вони думають, що про них подумаю я. А вас не бентежить різниця у віці, ні? Знаєте, жінки, вони як і мотоцикли. Кожна тюнінгується по-своєму. А от модель Old School – це взагалі круто. Кохана, я хочу осипати тебе трояндами. Потім. Давай краще купимо щось новеньке для нашого Харлея. Добре. А чому ви тортика не їсте? А мене більше цікавить, коли ця тяга до дитячого косплею нарешті переросте в справжню костюмовану свінгер-паті. А що це за фігня? Я підкинув коктейль Віагру. Кажи. Що? Де він? Хто? Кажи. Що? Де він? Ні! Не треба мене лизати. Не треба його лизати. Я вас не дуже.